Вітаю в прямому ефірі «Тема дня», я Федір Бондар. Сьогодні на сесійному засіданні Миколаївська міська рада схвалила звернення до центральних і обласних органів влади щодо передачі в концесію державного підприємства «Ставідорна компанія Ольвія». Це підприємство створене на базі колишнього спецпорту «Октябрьськ». Депутати закликають врахувати при підготовці договору концесії інтереси міської громади або навіть і передати порт в концесію міській владі. Вперше, нагадаю, в історії України планується найближчим часом передати в концесію два порти – в Миколаєві і в Херсоні. Отже, про те, що може виграти Миколаїв від передачі одного з портів у довготривалу концесію, і про те, яку користь від діяльності суб'єктів морегосподарського комплексу має міська громада, сьогодні говоримо з нашим гостем. Едуард Волошинович, радник Миколаївського міського голови і член конкурсної комісії з проведення концесійного конкурсу. Вітаю. Добрий вечір. Якщо маєте запитання, побажання, телефон студії 7692, телефону 7692-33, будете періодично бачити його на екранах, телефонуйте. У нас не так багато часу, приблизно 23-24 хвилини. Отже, Едуарде, ну, по-перше, з чого все це розпочалося, так? Адже, наскільки я знаю, питання можливості надання в концесію і взагалі питання співпраці, можна так сказати, міської громади із суб'єктами морегосподарського комплексу, воно розглядалося давно. Насправді так. Дивіться, от так історично склалося, що місто Миколаїв завжди був корабельним містом. І тут багато людей були задіяні і працювали, десятки тисяч чоловік в цій галузі. Потім за останні десятиліття відбулися певні зміни, і поступово кораблебудування зменшувалося, обсяги зменшувалося, але місто Миколаїв почало розвиватися як місто-порт. На сьогодні, от за минулий рік, портова галузь переробила вантажів понад 30 мільйонів тонн. Це суттєві дуже показники. Я вважаю, що портова діяльність – це для економіки важлива діяльність, і її потрібно і підтримувати, і розвивати в певних межах. Однак склалася така ситуація в місті, що портова галузь і морегосподарський комплекс, який є дійсно значущим в сегменті економіки міста Миколаєва, розвивається, ну, якось сам з собою, а місто розвивається саме собою. І відсутня будь-яка взаємодія, відсутня будь-яке вирішення проблемних питань, а проблемні питання постають і з одного, і з іншого боку. І навіть в місті Миколаєві відсутня або структура, або одиниця, яка б принаймні ці питання вивчала і регулювала, або вирішувала. Ну, при цьому, коли йдеться про стан доріг, то часто говорять про те, що саме порти, котрі приймають зерновози в першу чергу, і винні в тому, що такі погані дороги в Миколаєві і в області. Ну, я вважаю, що в тому числі це є також істотна проблема діяльності портів. І є шляхи вирішення цих питань, але повинен бути діалог між тими, хто веде господарську діяльність, отримує прибутки і завдає шкоди, і громадянами, які відчувають на собі дискомфорт від цієї діяльності. Враховуючи те, що відсутнє взагалі розуміння було в місті, що таке морегосподарський комплекс, робоча група з нерухомості, рада нерухомості міста Миколаєва звернулася до міського голови з проханням створити робочу групу з підвищення ефективності взаємодії між підприємством морегосподарського комплексу та громадою міста Миколаєва. Тобто налагодження певної діалогу, можливо, співпраці? По-перше, там багато завдань на цю робочу групу було покладено, але першими завданнями, які ця робоча група, до речі, в неї війшли і фахівці з різних галузей, і з різних сфер. Там є і капітани, і заступники капітанів портів навіть, там є і юристи, і земельники, ну, спеціалісти з земельних питань, з корпоративних, і економісти, і фінансісти. Головою робочої групи було призначено мене, і першими завданнями, які ми поставили і виконали в рамках цієї робочої групи, це було просто, ну, принаймні, визначення що складу морегосподарського комплексу. Що це таке? Морегосподарський комплекс – це територія приблизно 1200 гектар на території міста Миколаєва.
і по акваторії. Прибережна зона. Прибережна в основному зона. Це близько 170 підприємств, в тому числі і навчальні заклади і так далі, які здійснюють діяльність, в тому числі і в першу чергу господарську діяльність в цій сфері. Було проведено науково-практичну конференцію на базі Миколаївського університету кораблебудування, на якій було визначено термін, що таке морегосподарський комплекс міста Миколаєва. Робоча група почала вивчати проблемні питання, які сьогодні постають між громадою, між містом та підприємствами, на яких дійсно працюють тисячі людей, наших співмешканців, мешканців міста Миколаєва. Я хочу уточнити для тих глядачів, хто не в курсі, що Едуард Волошинович, на сьогоднішній гість, він багато років, він зараз скаже скільки, був керівником управління інфраструктури обласної державної адміністрації. Тобто він не просто так з'явився у цих структурах і не просто так його призначили головою. Скільки років? Близько 6 років. Близько 6 років так. Керував, очолював управління інфраструктури обласної державної адміністрації. Отже, так, якісь певні результати? Але в робочій цій групі, створеній рішенням розпорядження міського голови, там принципове питання було, щоб в цій робочій групі не були, членами робочої групи не були чиновники. Тобто люди, які підпорядковані органам влади, в тому числі і міської. Поряд з цим, в рамках роботи цієї групи, наприкінці минулого року місто Миколаїв відвідав державний секретар Міністерства інфраструктури України, який презентував перед ТЕО щодо передачі передачі державного підприємства «Ставідорна компанія» Ольвія до концесії. І презентували. Презентація відбувалася в міській раді, і тоді у нас почали виникати питання щодо самої концепції, щодо самої організації цього процесу і так далі. Тоді наша робоча група вже звернулася до міського голови з проханням створити комісію робочу також з розгляду питання щодо можливості та доцільності участі в цій концесії в конкурсі громади міста Миколаєва, в особі, наприклад, комунального підприємства. І вже цього року в березні ми в цій студії так само цю тему обговорювали із міністром інфраструктури України Володимиром Омеляном. 5 березня відбулось перше засідання конкурсної комісії з проведення концесійного конкурсу щодо передачі в концесію державного підприємства «Ставідорна компанія Ольвія». Зараз я пропоную відеосюжет, котрий тоді я підготував безпосередньо про засідання, і там буде кілька важливих деталей, котрі ми потім обговоримо з гостем. Будь ласка. В конкурсній комісії з проведення концесійного конкурсу щодо надання у концесію майна державного підприємства «Ставідорна компанія Ольвія» та майна державного підприємства «Адміністрація морських портів України», представники Міністерства інфраструктури, фінансів та економіки, профспілок працівників морської галузі, обласної та міської влади. Ми хочемо вийти на конкурс, як сказав міністр, в травні, щоб це були перші конкурси, оскільки розроблені дуже деталізовані ТЕО європейськими банками. Є заявки світових компаній, є заявки великих українських компаній. Тому ми хочемо зробити ці умови максимально прозорі. Як правильно казав голова області, область і місто має отримати конкретні кошти від цього інвестора. Презентуючи засідання комісії, міністр інфраструктури України Володимир Омелян назвав очікувані результати від запланованого надання у концесію миколаївського підприємства. На прикладі Ольвії ми можемо говорити про залучення інвестицій у розмірі 17,3 мільярдів гривень. Збільшення надходження до бюджетів різних рівнів до 58 мільярдів гривень. У тому числі від концесійних платежів майже 20 мільярдів гривень. Виплата на користь Миколаєва пайового внеску в розмірі понад 70 мільйонів гривень. І це вперше, коли місто теж отримає зиск від роботи порту. Голову Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка здивувала озвучена сума. Ми більше. Ми потребуємося ж. Це тільки початок. Ми тоді в Радіо погоджували, що будемо 5 мільйонів доларів нам повинно місто Миколаєву сплатити. Всі тоді погодились. А зараз лунає цифра від міністра про те, понад 70. Це від 70 мільйонів гривень. Це початок. Ми точно місто і область не обділимо.
І насправді ми тут робимо якраз прецедент для морської і багатьох інших галузей, що в кожному проєкті передбачено виплати на користь міста і на користь регіону. Нам дуже важливо, щоб і місто, і область були зацікавлені в розвитку портпорту, зацікавлені збільшенню пропускної спроможності, створення індустріальних парків, а не тільки просто перевалки. Це все велика спільна робота, і сьогодні ми починаємо і робимо перші кроки. Модель концесії Володимир Малян назвав більш ефективною, ніж існуючі досі в українських портах форми співпраці між державою та приватними компаніями. Серед основних умов, що обов'язково будуть поставлені інвесторам, збереження кількості робочих місць і створення нових. Ми прогнозуємо, що мультиплікатор ефекту від концесії, прийнятої з орендою, буде вдвічі або й втричі краще для держав. Для платників податків будуть збільшені надходження до державної скарбниці. Плюс ми прогнозуємо мінімум 17 мільярдів гривень інвестицій в порт Ольвія. Державне підприємство «Стовідорна компанія Ольвія» спеціалізується на перевантаженні генеральних, в тому числі таких, що потребують спеціальних умов перевантаження і зберігання, та навалювальних вантажів з різноманітних видів транспорту, повідомляє офіційний сайт компанії. Крім цього підприємства, в першій черзі на концесію – Херсонський морський порт. Ну, це підприємство, як і багато інших портів миколаївських, щороку, ну, колись динаміка була краща, колись гірша, але нарощували обсяги. Те, про що, власне, ви говорили, про те, що не було якогось економічного балансу, економічної співпраці, скажімо так, відчутної між міською громадою і портами, які працюють. Ну, і що тепер? Концесія – це новий вид співпраці, так, державно-приватного партнерства, так би мовити. Про що вже встигли договоритися і чому виникла необхідність на сесії міської ради порушувати ці питання? Добре, дякую за запитання. Робоча група по порту Ольвія, створена вже наприкінці минулого року міським головою. Головою цієї робочої групи був визначений чи призначений перший заступник міського голови Криленко Володимир Ігоревич. Вона вивчила питання, виїжджала на місце, і висновки цієї робочої групи були такі, що місто, враховуючи, що територія Ольвії – це майже 180 гектар прибережної частини на території міста Миколаєва, 7 причалів, підприємство працює і обробляє 2,5 мільйона тонн вантажів на рік. Валовий дохід складає 15-20 мільйонів гривень на рік. Рентабельність сягає 35-40%. Тобто це підприємство, яке навіть в таких умовах, ну, сьогоднішніх, є досить прибутковим і цікавим. І однозначний висновок цієї робочої групи був рекомендувати міському голові і зазначити те, що місту цікавий цей об'єкт, і місту цікава участь у конкурсі, щоб отримати цей об'єкт собі в, ну, користування, в концесію. Що надає концесія? Тут, можливо, декілька шляхів розвитку. Якщо концесіонером буде, наприклад, якась іноземна компанія, а за інформацією Міністерства інфраструктури, там понад 20 іноземних компаній, то місто фактично зможе мати від цієї діяльності, що податок на доходи фізичних осіб, ну, можливо, це буде там 30 мільйонів гривень на рік, якісь платежі за землю, там незначні суми, та що, та розбиті дороги і так далі. Крім того, якщо в іншому випадку, якщо місто зможе взяти у концесію цей об'єкт, то вигоди і, ну, місто зможе забезпечити, по-перше, платежі в бюджет державний концесійні, по-друге, зможе, і у нас є фахівці, є відповідні матеріальні ресурси, в тому числі і людські, для того, щоб ефективно управляти портовою цією діяльністю. Тут не йдеться мова про те, що місто або комунальне підприємство, яке, ну, в ідеалі візьме в концесію цей порт, буде
Ствідором. Ні, тут йдеться про те, що місто буде управляти цією територією і організовувати взаємодію, між залучати інших ствідорів, які працюють в цій галузі, для розвитку цієї території. Тому що на такій території обробляти сьогодні 2,5 мільйона вантажів на рік, там є великий, величезний потенціал для розвитку цієї території, і в тому числі створення технопарку, виробництв з високою доданою вартістю. Концесійні умови, запропоновані, до речі, міністерством і офісом спільно, яке розробляло ТЕО, техніко-економічне обґрунтування, на жаль, на сьогодні в місті Миколаєві жодна людина не бачила цього техніко-економічного обґрунтування, хоча там цифри 1 300 000 євро за його розробку, навіть є така інформація, що було отримано. Але виходячи з цього ТЕО, міністерство аргументує, що одним із конкурсних умов основних для концесіонера це буде будівництво перевантажувального терміналу на 2 мільйона тонн зерна на рік вартістю будівництва 1 мільярд 560 мільйонів гривень. Це одна з обов'язкових умов для інвестора. Одна із запропонованих міністерством умов для майбутнього інвестора. По-перше, на яких підставах міністерства, і вже ж не вивчаючи думку містян, вирішила, що місту в районі, в Корабельному районі, потрібен ще один перевантажений термінал саме зерна. Ми бачимо сьогодні шкоду, яку і кожен мешканець відчуває, шкоду від такої діяльності, від проїзду великовагівників по території міста Миколаєва. А внесення вимоги в конкурсні умови щодо фінансування 1,5 мільярда – це прямий путь до подальшої, після закінчення договору про концесію, строку концесії, до приватизації. Тому що, якщо в конкурсних умовах записано і концесіонер виконує ці умови в процесі своєї діяльності, вкладає в об'єкт концесії 25 і більше відсотків від вартості об'єкта, то він має право на приватизацію цього об'єкта. Натомість, із всіх умов, які... Має право претендувати. Має право на приватизацію, так. Буквально приватизувати. Згідно з законом про концесії. Щодо слів, які сказав пан міністр, дійсно, він в конкурсних умовах, запропонованих міністерством, прописано, що від цієї діяльності, від 1,5 мільярда, які будуть вкладені інвесторам, 5% підуть в бюджет міста Миколаєва на пайову участь. Однак міністерство наполягає, щоб місто уклало меморандум, і ці 5% від цієї суми, це там 75-80 мільйонів гривень, були витрачені на будівництво залізничного роз'їзду в Корабельному районі. І це з одного боку дійсно для мешканців, для зручності мешканців, а з іншого боку це теж фактично буде потрачено на потреби самого інвестора. Щодо того, що пан міністр каже, що це небувалий випадок, що місто отримує 5%, то сьогодні, згідно з діючим законодавством, відповідно до закону про містобудування та архітектурну діяльність, всі кошти, які вкладаються в капітальний ремонт, реконструкцію або будівництво, забудовник повинен із цієї суми до 10% передавати місцевим громадам на розвиток, на пайову участь в розвитку інфраструктури населеного пункту. У нас в місті встановлена цей рівень на рівні 5%. Якщо не помиляюсь, Володимир Омелян сказав, вперше буде витрачено стільки. Він мав на увазі, мабуть, що від якогось нового виду співпраці між інвестором саме в портовій сфері. Можливо, але в будь-якому сьогодні законодавство передбачає, і сьогодні така ставка в місті Миколаєві 5%. Завтра депутати можуть прийняти 10, і то буде 10. Натомість, які пропозиції від нас, і перше засідання цієї конкурсної комісії відбулося 5 числа, потім на минулому тижні, наступне буде 22 числа, і також будуть розглядатися конкурсні ці умови, проєкт конкурсних умов. Ми запропонували, і ці конкурсні умови були підтримані робочою групою по агрогосподарському комплексу, про яку я казав раніше. Запропонували для концесіонера, по-перше, не вписувати в умови конкурсу будівництва зернового терміналу на 2 мільйони тонн зерна і витрачання на ці цілі 1,5 мільярда гривень, а з метою забезпечення розвитку порту
записати, що за найближчі 3 роки вийти з 2,5 мільйона вантажообігу в порту до 5 мільйонів. Це спонукатиме інвестора, звісно, збільшувати грузопотоки, грузообороти і, звісно, вкладати кошти, інвестувати в своє виробництво. Крім того, зобов'язати, ну, таку пропозицію в умови ми дали, зобов'язати інвестора профінансувати капітальний ремонт доріг, а у нас сьогодні, згідно зі схемою руху великовагового транспорту по місту Миколаєву, вона передбачає рух вантажного транспорту по таким дорогам. Новозаводська, Турбінна, в Космонавта, Богоявленська і далі до об'єкта концесії, тобто до порту Ольвія. Крім того, зобов'язати інвестора профінансувати будівництво, розв'язки залізниці і автомобільної дороги по проспекту Богоявленського в Корабельному районі. Тому що збільшення навіть на 2 мільйони тонн перевалки вантажів в рік – це додатково 300 одиниць вантажної важкої техніки на добу, це додатково або це додатково декілька до 10 перекрить переїзду в Корабельному районі, який фактично відрізає дві частини міста. Добре, у нас менше 3 хвилин залишається, є уточнюючі запитання. Ви, я сподіваюся, основні тези виклали, те, про що йшлося у зверненнях міської ради. Терміни на реакцію тих, до кого ви звернулися, чи встигнуть вони відреагувати до того, як буде прийнято рішення? Згідно з регламентом, ці рішення повинні бути розглянуті конкурсні умови ще 5 березня, але на сьогодні вони до кінця не розглянуті. Місто в особі представника внесло свої пропозиції. Ми підготували, ну, ми бачимо, що сьогодні міністерство активізувалося в цьому питанні, і воно планує в квітні вже оголосити конкурс з тим, щоб до вересня, може ще і раніше, провести цей конкурс, визначити переможця. Тому ми підготували відповідні звернення, те, що я кажу, про передачу місту без конкурсу, а законодавство це також передбачає, і щодо внесення змін тих в конкурсні умови, ті, які я тільки що сказав. І я вдячний міському голові, депутатам міської ради, які сьогодні одностайно підтримали, 32 з 33 депутатів підтримали ці звернення до Кабінету міністрів, до міністра інфраструктури, до президента, щоб врахували, щоб були враховані в цьому процесі інтереси саме мешканців нашої громади, наших містян. Дякую, Едуарде. Будемо стежити. Сподіваємося, що все ж таки інтереси міста нарешті таки будуть в цьому випадку враховані. Дякую за цю бесіду. Дякую усім, хто був з нами. Побачимось.